Дорогі молодята, сьогодні надзвичайно щасливий і радісний день не тільки для вас, але й для нас, батьків. І немає більшого щастя на землі, як вінчати своїх дітей. Я дякую Богу за те, що стала мамою таких красивих діточок. І сьогодні моя Русланка наречена. Тож, дорогий сину, будь для неї, бережи її так, як я берегла усі її роки. Якщо їй потрібна материнська любов і ласка, будь її мамою. Якщо їй потрібне батьківське тепло, будь її батьком. А найголовніше для неї, будь для неї добрим, коханим чоловіком, люблячим батьком. Всього вам, діточки, найкращого, що ви собі бажаєте. І, як кажуть, щасливі батьки тоді, коли щасливі їхні діти. Дуже-дуже я вас люблю сильно. Дорогі молодята, мої діти, вітаю вас святом, бажаю вам щастя, здоров'я. Ну, як багато мене вам не сказав, всього-всього найкращого. Щоб у вас діточки народилися і хотів. Нехай вас Бог благословить. Дякую. Дорогі діти, ви сьогодні обрали дуже красиву пору року для свого такого святкового дня, дня вашого початку нової української сім'ї. Я сьогодні дуже щаслива, тому що від сьогоднішнього дня у мене вже є два сина і дві донечки. Хочу вам сказати, що саме осінь дарує навкруги багато кольорів. У палітрі є дуже багато кольорів, а у вашому житті буде дуже багато відтінків. Я хочу вам побажати, аби вас завжди і всюди супроводжував чорний колір. Не лякайтеся, що я так кажу, бо переважно всі кажуть, що треба молодятам бажати червоного кольору. Но я саме хочу побажати вам чорного кольору. Зараз уточню, що я таке кажу. Дорогий синочку, я хочу тобі побажати, аби ти їздив на дорогому чорному Феррарі. Аби ти сидів за рулем у дорогому чорному костюмі. На задньому сидінні, аби стояв дипломат, набитий євро і доларами із дорогої чорної шкіри. Коли ти будеш їхати з роботи, би тебе зустрічала Руслана у довгому чорному вечірньому платті. Аби ви свій будинок побудували на березі Чорного моря. Кожного ранку, аби ви снідали чорною ікрою. Ну і, звичайно, пили не менш чорну каву із чорним шоколадом. Всього вам найкращого. Дорогі діти, я приєднуюсь до цих побажань всіх. Бажаю вам всього найкращого, ну і щоб ви були щасливі насамперед, здорові, щасливі, народили нам онуків, щоб ми мали що бавити. Ви знаєте, дуже багато гарних слів сказано, ну але я думаю, що от питання таке до вас, бо ви ближче до мене стоїте. Скажіть, чи пам'ятаєте, скільки років, як ви одружувались? 25. Точно. Точно. А у вас як? 25. Буде. Ну, давайте почнемо з вас. Я так думаю, цікаво, чи є от на цій забаві гості, які були, можливо, у вас на весіллі. Є. А ну, підніміть руку, хто був на весіллі в наших оцих газдів? Пані є, а ну, зараз, секундочку. Пані Люба була на весіллі, так? Були? А хто був? Ця пані була. Ні, ну, то ви так ось скажіть,
пару слів. Ви були на весіллі. Скажіть, як цілувалися туди молодята? Файно? Є справжні молодята. А ви хочете подивитися, як то буде зараз? Через 25 років. От каже, зараз ми запитаємо пані, чи то було тоді гірше, чи тепер краще. Подивимося, чи стаж робить роті свої, чи ні. То ж гірко для цих батьків наших. Вас не підтримуємо. Як, то було так само, чи тепер ліпше? Було ліпше, так? Ну і тепер я хочу, аби ви показали, як то, ну, хто з вас, з ваших оцих гостей, можливо, був у вас на забаві, на вашій таті. Староста був. Ні, ну то хоча б так просто, як? Я вже тоді був, коли музика грала, я на площадці був, я так докладно не можу сказати. Ну та чуй, Іван так підходив, трохи гасів стидав, Ірка була трохи хитріша, Івана зловила за вуха, ходи сюди, ти будеш мій. Дякую. Тож, гірко для наших других газдів. Туди було солодче, ну тепер... Там був 1, 2, 3, 4, 10, ми прискочили на 12. Тож, батьки, просимо присідати. Ну і зараз ми подивимося, чого ж ви навчили своїх діточок. Чи вміють не цілуватися, чи не вміють. Молодий як місяць, молода як зірка. Найся поцілують, щоб не було гірко. Молоді як місяць, молода як зірка, ми не будем пити, бо гірка горівка. Гірко, гірко, і гучними оплесками. Гірко, гірко, гірка я вода, найся поцілує пара молода. І плескаєм, плескаєм!